Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Капернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу. І дивувалися його науці, бо його слово було повне влади. А був там у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав сильним голосом: «Лиши нам! І тобі, Ісусе Назарянинем, прийшов ти погубити нас, я знаю, хто ти. Ти святий Божий!» Ісус погрозив йому, кажучи: «Мовчи, вийди з нього!» І кинувши ним об землю перед усіма, демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Жах огорнув його, і вони один до одного казали: «Що це за мова, що він з владою і силою велить нечистим духам?» І вони виходять. Слава тобі, Господи, слава тобі! В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! І був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав: «Лиши нам і тобі, Ісусе Назаряне!» Сьогоднішнє Євангеліє привідкриває перед нами феномен святості. Христос був в повноті святий, але це відображається також і в особах, яких ми називаємо святі, які також являли, відображали святість Божу. А це феномен святості є цілковито протилежний, я би казав, до того способу думання, який ми маємо тепер. Теперішній світ побудований на тому, що людина щось здобуває, осягає. Американці так і кажуть: «You can do everything». Так, людина може багато здобути, багато може осягнути. Але бачимо, що з тим розвитком людства, феноменальним, який відбувся за останні 100-200 років, на рівні духовості, на рівні моралі, людина не так аж дуже розвивається. Тому що феномен святості, він передається не через навчання, а через поставу і буття. Феномен особи Ісуса Христа в цьому Євангелії показується в тому, що Він навчав. Він не прийшов когось, кажучи, сіляти, навертати, допомагати. Він просто був. І з прикладу життя святих є тисячі, багато тисяч прикладів, що святість тих чи інших осіб вона перемінювала, впливала. Погляньте, навіть в нашому храмі. На тетраподі стоять мощі Шарбель. Де цей святий жив? Далеко. Дуже далеко географічно. Але от його святість аж прийшла до нас, якщо можемо так виразитися. Святість не має ні границь, ні меж, ні історичних проміжків. Вона діє, вона просто є. Тому для нас, християн, є великою помилкою думати, що ми маємо щось робити. Так ми маємо робити. Але наше ділання має випливати з споглядання Бога. В тому, що ми чуємо в євангельському прикладі про Марту і Марію, про яку каже Христос, що вона вибрала благу частку. І споглядання Бога давало б їй розуміти, що вона має робити. Чому в нашому житті ми робимо багато різних невдалих рішень? А найгірші невдалі рішення ми називаємо прогрішеннями гріха. Тому що в той момент ми є поза Богом.
З іншої сторони, ми знаємо, коли ми близько Бога, коли ми досвідчуємо цю близість в молитві, в покаянні, в сповіді, в Євхаристії, в читанні Святого Писання, як тоді ми можемо багато речей вирішувати, як багато речей стають самозрозумілі, як багато на що ми знаходимо відповіді. Казав Августин, коли Бог на першому місці, все на своїх місцях. Я би сказав, коли ми є з Богом, все стає зрозуміле, все стає на своїх місцях. Тому шукаємо Бога понад усе, зростаємо в Бозі, святості. І все інше, як казав Господь нам, додасться, вирішиться.